запишемо наступну і останню тему. Алгоритми тестування простоти. Скільки в нас часу лишилося? 5 хвилин. Алгоритми тестування простоти. Чи буде він поліноміальним, чи буде він експоненційним? Дивіться,
більше за два логарифми n. На кожному кроці ми або перевертаємо і обчислюємо там деякі дії, або ділимо з залишком, або виносимо там степінь двійки. Операції ділення не більше, ніж логарифм квадрат від n. Тому оця операція виконується о великий логарифм в кубі від n. Те ж саме стосується алгоритму Евкліда, і те ж саме стосується схеми Горнера, навіть число буде іще менше. От. Тобто, час роботи, обрати від логарифму n кубі. А яка ймовірність помилки? Якщо у нас n складене, дивіться, x ми вибираємо рівноймовірно з zn зірочкою. X вибираємо рівноймовірно з zn зірочкою. Яка ймовірність того, що ми натрапимо на x, який належить bn? Коли нас цей алгоритм буде обдурювати? Тоді, коли ми натрапимо на x, який належить bn. Яка імовірність натрапити на х, яке належить bn? Не більше за 1/1. Тобто імовірність помилки не перевищує 1/2. Далі, що ми ще можемо сказати про цей алгоритм? Це алгоритм розпізнавання мови. Так? Якої мови? Прості числа. Це алгоритм розпізнавання мови. І якщо у нас число n є простим, то що він нам гарантовано скаже? Якщо число n є простим, то оце завжди буде виконуватись за критерієм Ойлера, і він завжди нам скаже правду. Як називаються такі алгоритми? Алгоритм розпізнавання мови з однобічною помилкою. Це алгоритм розпізнавання мови з однобічною помилкою. А якщо у нас алгоритм розпізнавання мови з однобічною помилкою, як ми можемо зменшити експоненційно імовірність помилки? Повторити його 3 разів. Пишемо під диктовку. Якщо цей алгоритм повторити 3 разів, якщо цей алгоритм повторити t разів. Якщо цей алгоритм повторити t разів для випадкових і незалежних додаткових входів. Для випадкових і незалежних додаткових входів. Тоді яка в нього буде ймовірність помилки? Ну, епсилон в степені t. В даному випадку 1/2 в степені t. Якщо це алгоритм повторити t разів для випадкової і незалежної додаткової входу, то імовірність помилки буде не перевищувати 1/2 в степені t. При цьому алгоритм залишиться поліноміальним. При цьому алгоритм залишиться поліноміальним, оскільки час його роботи збільшиться в t разів. Тобто так, ми втрачаємо, звичайно, час роботи ми втрачаємо, але не експоненційно, а поліноміально. Залишиться поліноміальним, оскільки час його роботи збільшиться в t разів. Крапка. Також довжина додаткового входу збільшиться в t разів. Також довжина додаткового входу збільшиться в t разів. Зараз ми не встигаємо аналогічним чином розібрати алгоритм Міллера-Радіна. Це буде ваше домашнє завдання. Пишемо
законспектувати алгоритм Міллера-Рабіна і зробити для нього такий самий аналіз. Для нього все буде залишатися так же, як і для цього алгоритму, тільки імовірність помилки буде 1/4. Тому що алгоритм Міллера-Рабіна помиляється тоді, тільки тоді, коли x буде належати cn. Законспектувати алгоритм Міллера-Рабіна і зробити для нього ось такий аналогічний аналіз.